Це моторошне фото з Попасної. Людський череп просто на паркані під будинком. 21 століття. Окупована Попасна. Людський череп на паркані. В росіян немає нічого людського. Ми воюємо з нелюдами. Поки окуповані міста виживають посеред руїн та нелюдського жаху, на території так званої ЛНР триває примусова мобілізація. До соцмереж місцеві викладають кадри облав на чоловіків призовного віку. Не сподіватися на диво і не піддаватися на утиски закликають в обласній військовій адміністрації Луганщини. Адже паспорти РФ, які окупанти роздають направо і наліво, позбавляють українських громадян будь-яких прав та свобод. Ми боремося за кожного з вас, тому прошу, не обмежувати власні права необґрунтованими рішеннями. Перед тим, як вам пропонують паспорт держави-агресора, подумайте, що ви втрачаєте і що вам буде гарантовано в майбутньому. Виданий на окупованій території документ не має тієї юридичної сили, як на території Росії. Тобто ви не набуваєте тих прав, які мають громадяни РФ. Орки й досі не полишають спроб дотиснути Луганщину, щоб захопити повністю, але прорвати оборону їм не вдається. У Костянтинівці відночі рятувальники розбирають уламки зруйнованої багатоповерхівки. Напередодні туди влучила російська ракета. Під завалами можуть бути люди. Заглушити машину! Гатили знову й по Торецьку. Місцеві ще не оговталися від попереднього обстрілу, коли російські звірі влучили у зупинку громадського транспорту, церкву та багатоповерхівки. Второй раз сказати, вже почало летіти, ми почали з дітей біжати. Я їм кричу, малишку, малишку, біжите за руки, малишки, бросайте. Я сюди побігала, упала там, за углом. І третій раз смотрю, біжу, що тут такого. Російські війська обстрілюють усю лінію фронту і всюди отримують відсіч. На Донецькому напрямку ворог веде наступальну операцію. Основні зусилля зосереджує на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Застосовує штурмову та армійську авіацію. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли біля Спірного та Іванодарівки. На Бахмутському напрямку ворог із танків, ствольної та реактивної артилерії обстрілював райони населених пунктів Бахмутське, Торецьк, Білогорівка, Краснополівка, Північне та Вершина. Завдав авіаударів поблизу Зайцевого, Соледара, Бахмута та Берестового. Під щільним вогнем і Авдіївка. Летить все і всюди, навколо міста взагалі. Ну, знаєте ситуацію, і Кам'янка, і шахта Бутовка, і багатостраждальні піски наші. Дуже складна ситуація, дуже сильно загострена і реально пекло. Обстрілів все більше і більше, вони все потужніші і потужніші, тому закликаю про евакуацію. Триває нині евакуація із інших районів Донеччини. Напередодні з Райгородка поліцейські вивезли сім'ю з трьома дітьми. Там угловий дом виїхали красивий, там був прильот і через чотири дома теж горів дом. А от два дні назад річка тут рядом, в річку теж прилітала. Ну, громко обстрілювалось, слышно. Потягом родину разом із сотнями інших евакуйованих відправили до безпечнішого регіону. Тим, хто їхати поки не наважується, поліцейські під обстрілами розвозять гуманітарну допомогу. Сьогодні прильоти були ось до сусідів у Пригребицю, до сусідів в туалет попало. От там дім раніше був прильот, і ще сьогодні один був за 5 метрів від цього. Так що не тихо. У цьому селі й досі лишається 83 мешканця. До лінії фронту приблизно 1,5-2 кілометри. Та все ж місцеві сподіваються, що лінія фронту до їхнього населеного пункту не просунеться і що наші військові втримають рубежі. Із вірою у ЗСУ Олена Томіна, Євген Соломін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».